Вранці 4 червня росіяни завдали нового удару по Одеській області. Відомо, що крилата ракета Х-59 була випущена з літаків стратегічної авіації. Вона потрапила на територію сільськогосподарського підприємства. У результаті влучання двоє людей постраждали, а у складських приміщеннях сталася пожежа. Рятувальники ліквідували вогонь за майже 30 хвилин. Нагадаю, що напередодні силами Одеської ППО була збита ще одна ракета над Чорним морем.